Його стрічки вважають класикою світового кіно, але у себе вдома він був заборонений. 125 років тому з'явився на світ майбутній геній Олександр Довженко. У селищі, де він народився, побувала Анастасія Старовойт. Його творчість завжди надихала молодих режисерів та акторів. На нього рівнялися, ним захоплювалися, його наслідували. Довженко – це не тільки людина, це ціла епоха, ціле направлення в кіноіскусстві. І я пам'ятаю, я смотрела в «Авгіке» участь фільми Довженко, завжди вони викликали якесь странне відчуття якоїсь реальності і нереальності, невероятної духовності і чоловічої красоти. У світ кіно Довженко увійшов зі стрічкою «Сумка диб кур'єра», а справжню славу йому приніс фільм «Земля», після якого генія Довженка визнали далеко за межами рідної країни. Сам митець завжди мріяв про національне кіно. Його картину «Звенигора», яка відтворює історію українського народу, досі вважають скарбом національного кінематографа. І не во ім'я гніву лише, і прокляття, і не во ім'я ненависті, і не ради презирства і засудження їх, засуджених уже всім світом, стою я на цій високій народній трибуні, а во ім'я віри в торжество добра над злом і во ім'я слави мого героїчного неподоланого народу. Досвідчені режисери аналізували кожну деталь фільмів Довженка, щоб розгадати секрет його успіху. Андрій Тарковський, російський режисер, коріння якого в українській землі, бо батько його Арсеній, як відомо, з України. От, і він, особливо фільм «Земля», мені Нея Марковна Зорка, була така в Москві, прекрасний кінокритик, кінознавець, вона мені не раз розказувала, вона працювала на Мосфільмі з Тарковським, вона сказала, що він частенько просто просив зарядити землю. І дивлячись ці кадри, він говорив, ну як вони це роблять. Після смерті Довженка 1956-го картини «Поему про море» та «Зачарована Десна» завершувала його дружина Юлія Сонцева. Вона часто відвідувала батьківщину чоловіка, селище Сосниця на Чернігівщині. Тут від 1960-го року діє музей Довженка. Сюди досі приїздять і відомі кіномитці, і туристи. Багато закордонних гостей, люди, які знаються на творчості Довженка. Останнім часом у нас багато поляків, французів, італійців. Приходять не просто мати уявлення про музей, а вони знають про Довженка як режисера номер один у всьому світі. Щороку в день народження Олександра Довженка у його рідній садибі вручають премію його імені та вшановують пам'ять митця, чия творчість і досі знана у всьому світі. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер».